щоб не. Моє вітання усім телеглядачам. В ефірі першого міського проєкт «Інтерв'ю дня». У студії працює Наталя Болдинська. І сьогодні я рада вітати у нашій студії спортсменок. Це керівник Криволіської федерації повітряно-силової атлетики Олена Смаглій, бронзова призерка Запорізького арт-фестивалю Ліза Сіманова, а також срібна призерка цього ж фестивалю Кіра Денисова. Доброго вечора, дівчата. Добрий вечір. Раді вас бачити. Хочу вас привітати з успішним виступом на всеукраїнському, так я розумію, да, фестивалі, конкурсі цьому. Розказуйте детальніше, де проходив, скільки було учасниць і як готувалися. І чим, до речі, він став, у чому знаковим став для наших юних спортсменів? Даний фестиваль проходить уже третій раз подряд, третій год. Ми в ньому приймаємо участь постійно. Проходив він в місті Запорожжя, в арт-клубі «Джет». Організатором цього фестивалю є Яна Кі, яка є владелицею студії в Запорожжі, також тренером. Ну і, собственно, вона організовує даний чемпіонат. Багато було учасниць? Учасників було більше 170 чоловік. А які міста найбільш масово були представлені? Де цей вид спорту розвинений найбільше в Україні зараз? На даний момент цей вид спорту розвитий, ну, во всіх містах України. Ну, как бы отследить на момент проведения чемпионата, именно с каких городов были участники, ну, не представлялось возможным. Ну, это был Киев, это было Запорожье, Днепропетровск, Кривой Рог, Житомир, ну, разные города. Тобто географія широка, так, да, було учасників. Ну, ви от як тренер, яка займається вже не перший рік, в Україні є міста, які вважаються, ну, такими сильними у цьому плані, можливо, це і Кривий Ріг у тому числі, от звідки зазвичай приїжджають сильні учасники? Ісходя з моєго опиту участі в цьому виді спорту, сильними городами вважаються Харків, Київ. Ну, звісно, похвалю наших дівчат, в частності моїх учениць, які стали чемпіонами Європи в даному виді спорту і неоднократними, а також призерами світу. Тому я вважаю Кривий Ріг достойно теж звання сильного міста в цьому направлінні. Дівчата, питання для вас. Ви цього разу перейшли, я так зрозуміла, завдяки цьому фестивалю і зайнятим місцям у категорію з аматорів до категорії професіоналів. Це правильно я розумію? Так. Завдяки виступам на фестивалі вдалим. Розкажіть про ваші враження. Чи було складно? Чи ви так готувалися, що вийшли і вразили усіх з легкістю? Ну, мне больше всего понравился чемпионат номерами, костюмами, декорацией. А что было за декорации такие, что так? Ну, было такое все более страшное, подходящее к Хэллоуину. Потому что это был тематический, да, фестиваль. Да, это был тематический фестиваль арт. Що ще запам'яталося? Можливо, якісь ваші суперниці вас вразили своїми виступами, от, якісь враження залишили? Соперники были сильными, но мы были лучше. Кира, что ты скажешь про, про то, как для тебя прошел этот фестиваль? Мне понравились номера девочек. А ты своим выступом задоволена взагалі? Да. Ти отримала срібну медаль на цьому фестивалі, так? Тобто друге місце. З чого, як думаєш, не хватило тобі, щоб зайняти перше у своїй категорії? Можна я відповім? Кірі не хватило опыта, тому що вона займається у мене всього лише півгода. От, я думаю, друге місце – це достатньо неплохий результат, учитывая те, що вона перейшла із категорії новички одразу в категорію професіонали, тому що дитина дуже розвивається активно, і у неї виходять складніші трюки, тому друге місце, ну, я вважаю, ну, оправдано, заслужено, да, тим більше є ще мотивація, к чому стремитися, к першому місцю тепер. А, Ліза, ти задоволена своїм виступом? Да, потому что я с категории любителей перешла в категорию профессионалы. А для цього які умови взагалі треба виконати, щоб перейти з однієї категорії, в іншу? В категорії аматори, новички, так як правило, або є обов'язкові елементи, які
предлагает к исполнению организатор в правилах. Ну, не отличаться не очень повышенной сложностью. Вот, а когда уже ребенок переходит в более категорию выше, это требует более гибких элементов их исполнения, ну, силовых также. В общем, усложняється. Ну, ви їхали свідомо, щоб перейти з категорії в категорію, чи це були лише надії на те, що так стало? Ні, звісно, це було осознано, тим більше у нас от, на протяжении 2 місяців ми побували в Києві, де збираються взагалі найсильніші спортсмени, зайняли там міста, посмотрели, чого нам не вистачає, как бы, що нужно ще подучити. Да, от тому ми дуже тщательно готуємося завжди, ну, в частності я. А ось цей кубок – це з яких змагань? Этот кубок получила Кира на чемпионате Кривбас Open, который проходил у нас в Кривом Роге 3-4 ноября. Она заняла первое место в категории новички арт. Дівчата, чому, як взагалі сталося, що ви обрали цей вид спорту? Чим він вам подобається? Мені він подобався своєю сложністю, артистичністю, то, що в цьому виді спорту потрібна фізична підготовка. Пам'ятаєте перше своє заняття? Так. Да. Як воно було? Кіра, розкажи. Це було складно взагалі фізично? Тобі було тяжко? Ні. А до цього ти вже чимось займалася? Якимось видом спорту чи ні? Кіра займалася спортивною акробатикою. Тобто вже підготована прийшла у цей вид спорту. Ліза, а ти? Ну, было первый раз тяжело, потому что не понимала, как, что делать. Сейчас уже легко. А бажання займатися ось саме повітряно-силовою атлетикою такою не зникло, коли от перші заняття і тяжко одразу? Чи не відбувається бажання займатися потім? От, чому ти все ж таки вирішила продовжувати? Ну, первые разы, конечно, были мысли, да, но потом я поняла, что я могу больше и продолжила этим заниматься. Угу. Олено, ви як тренер, які здібності, які таланти, які природні схильності мають бути у дитини, щоб ви бачили, що вона може далеко піти у повітряно-силовій атлетиці? Данный вид спорта включает в себя акробатические элементы в партере. В частности, также эквилибрические элементы из художественной гимнастики. А также отличается еще тем, что упражнения силовые выполняются в воздухе. Ну, то есть, например, как Лиза, она выступает на воздушном кольце, а Кира на пилоне. Вот, и в этом есть отличительная особенность этого вида спорта. А взагалі повітряно-силова атлетика – це різновид атлетики? Чи от як давно виник цей вид спорту як окремий? Ну, моє мнение, то, що є в істочниках, о яких я читала, він все-таки більше перейшов від циркового іскусства. Ви прийшли у цей вид спорту вже у свідомому віці. У вас за плечима була якась підготовка спортивна? Абсолютно ніякої. Тобто ви прийшли з нуля? Да, ну то есть как раз я прийшла в тот період, когда он только начал зарождаться и развиваться. А чим вас? Стояли у істоків, можна сказати. У Кривому Розі, так я розумію? Да. Чим вас він зацікавив спочатку? Ну вот тем и заинтересовал. Во-первых, занимаясь этим видом спорта, очень большая нагрузка идет на все группы мышц, соответственно, тело приобретает красивые рельефы. Все подтягивается? Да, и при этом выполняются разнообразные упражнения, которые никогда не наскучивают, они всегда развиваются, появляется что-то новое. Ну, в этом очень интересно. А чи є, я так розумію, приходять займатися як діти, так і вже жінки, дівчата більш старшого віку. Чи є тут якісь обмеження? Можливо, там, не знаю, зайва вага чи якісь нюанси зі здоров'ям? Ну, на самом деле, якщо чоловік практично здоров, ну, ми не будемо как бы углубляться в эту тему. Хотя у меня есть медицинское образование, ну, не будем сейчас затрагивать. Да, определенно, конечно, бывают противопоказания. Ну, в общем, лишний вес, к примеру, может быть только мешать тем, что тяжело человеку все-таки его поднимать. То есть это работа с собственным весом, да, прежде всего. А ну, часто приходять повненькі дівчата? Да, приходять, якщо вони не пропускають заняття, усиленно займаються, вони обов'язково худіють. Не буває такого.
Потому что достаточно серьезные нагрузки. Опять же, повторюсь, это работа с собственным весом, которая достаточно тяжелее, чем просто, допустим, тренажерный зал. Ну, і які здібності от бажано б, чи яку статуру бажано мати, щоб бути на крок попереду? Ну, касаемо воздушної гімнастики на кольце, звісно, там преобладає гімнастична розтяжка. Ну, то есть это шпагаты, спинка должна быть растянута, потому как... Гнучкость природная. Да, выполняется танец на протяжении 3 минут в воздухе. Партер там допускается на соревнованиях не более 10 секунд, ну, примерно. Поэтому все выполняется в воздухе. А в основном это фигуры, элементы, которые шпагатные. У Киры, например, в спорте на пилоне, там преобладают силовые упражнения. Ну и тоже, исходя из опыта наших побед, как бы наших конкурентов, которые были с нами, вот девочки, которые обладают очень хорошей растяжкой, они проигрывают тем, кто выполняет силовые упражнения в воздухе. Угу. Тобто треба бути ще фізично так. Да, все-таки вот, да, сила это больше значимо, чем растяжка. Ну, а вообще сам танец, он должен быть разнообразно поставлен. То есть должны быть и элементы и на растяжку, и на силу, также упражнения в партере. Ну, только тогда може иметь место успех. Дівчата, а вам допомагає те, що ви займаєтеся професійно, фактично, вже спортом на уроках фізкультури у школі? Да. Чи не, наскільки легко даються ці уроки вам? Ну, да, легко. Их учителя просят показать. Вы покажите нам то, покажите это. Они сами рассказывают. Да. А одноклассники просят что-то такое сделать, какие-то трюки, какие-то номеры? Ну, трюки нет. Просто иногда просят там сядь на шпагат. Такое. Чи складно навчати взагалі, Лена, от, дітей і дорослих? І чи є відмінності у навчанні різних вікових категорій? Ну, это, наверное, зависит от того, как человек, который стал тренером, вот, выбрал для себя, какие результаты он хотел бы видеть от своей деятельности. Сначала, когда я открыла студию, конечно, подавляющее большинство это была взрослая категория. Ну, на тот момент еще у нас не было столько чемпионатов по Украине и в мире очень мало проводилось. Це ну, за 5 років от ви да, почали займатися 5 років і настільки такий ривок. Да, ну, то, я не побоюсь этого слова похвастаться. Єдине, хто воспитав в Кривому Розі чемпіонів світу і Європи. Угу. Таких дітей у нас більше нет. А за який це термін часу? Ну, була Даша на той передачі, ми якраз з чемпіонату Європи приїхали. Вона займається 2,5 роки, і вона вже двократна чемпіонка Європи. Ну, це не вважає того, що вона об'їздила по Україні много. Угу. Тобто це дуже, так, участі, дуже да. короткий термін відносно, да, короткий. Результати дуже високі. Да. А дівчатки – це вже наша підростаюча еліта, теж, сподіваюся, нашого віду спорту. Угу. Чи є змагання для дорослих у цьому віді спорту? Так, да, звісно, є категорії для взрослих, але крайне мало учасників. Там може насчитуватися там, 3-4 до 10, а сейчас это ну, просто детский бум такой. Вот детей очень много. Популярно. Да, так? 6 до 9 лет категории, 10-13, юніори. Очень много учасників. А от проводять, ну, як правило, проводять батьки у такому віці на спортивній секції. З чим приходять? З якою метою здебільшого? От проводять дитину, що кажуть? Зробіть нам чемпіонку чи просто, щоб підтягнути її фізичну форму? Ну, сначала нет, просто потянуть физическую форму. Конечно, дети хотят участвовать на чемпионатах. Ну, я всем объясняю, что вот сразу вот чемпион не получится. Для этого нужно очень много трудиться. Дети в основном это для участия в чемпионатах. Вот, тобто батьки поездок. Хочуть да. бачити їх. Да, они хотят видеть результаты. І буває так, що ви бачите, що дитина ну навряд чи буде показувати якісь там. Да, конечно. Ви про це говорите батькам? Да, я говорю об этом, но тем не менее, как бы никогда не скажу, что нет, там совсем вы безнадежны. Я говорю о том, что вам просто нужно заниматься больше, чем кому-либо, и вам потребуется для этого, возможно, больше времени. А наскільки об'єктивне суддівство у цьому виді спорту? Судейство, это, конечно, хотелось бы затронуть эту тему, бывает объективно,
Бывает так, что девочки расстраиваются, и я в том числе, что действительно, ну вот, не оцениваю так, как и должно быть. Это не оценивают их способности. Ну, там есть свои нюансы, я сейчас не хочу как бы в это углубляться, давайте хорошим. Тобто, да? Все ж таки тут да, моменты есть, ну, є ризик. Знаете, как, наверное, в любом виде спорта, в том числе и в художественной гимнастике, да, бывает такое. Про плани на майбутнє. У вас нагород багато, але все ж таки, ще, я думаю, є плани кудись їхати, до чогось готуватися. Які найближчі чемпіонати чи фестивалі, до яких, на які плануєте потрапити? В этом году уже последний чемпіонат состоится в Дніпрі 25 ноября. И мы туда собираемся, конечно же, поехать. Скоро. Да, это да, вот скоро там на следующей неделе. Ну, как бы этим чемпионатом мы завершаем уже этот год. А в 2019 планируем готовиться в Киеве, будет чемпионат всеукраинский проходить. В Харькове отборочный тур на чемпионат Европы. В Херсоне тоже будет летом проходить. Ну, в общем, много-много чемпионатов. Выстачает. Да, у нас впереди, да, поэтому... Дівчата, ну а ви от особисто про що кожна з вас мріє, чого мрієте досягти у цьому виді спорту, повітряно-силовій атлетиці? Поїхати на чемпіонат міра і Європи. Угу. Ну, я б теж хотіла би стати чемпіонкою міра і потім уже в будущем відкрити свою студію. Де хочеш викладати, мабуть. Так. Да. Ну що ж, я вам цього бажаю, нехай всі мрії здійсняться. Дякую за те, що прийшли поділитися з нами своєю радістю. Ще раз вас вітаю і нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Інтерв'ю дня» були бронзова призерка Запорізького арт-фестивалю із повітряно-силової атлетики Ліза Сіманова, а також срібна призерка цього ж фестивалю Кіра Денисова і керівник Криворізької федерації повітряно-силової атлетики Олена Смаглі. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу. Залишайтеся з нами на Першому міському.